Не было восьмого пункта. Сначала там были вообще пацаны там по 18, по 19 лет, которые ехали вообще тупо с Олимпиады, которые были в Сочи. Сьогодні відбувається в Стрию у нас кінофестиваль «Відкрита ніч», 18-й за всі роки. Тобто в 1990 році це був започаткований цей кінофестиваль Михайлом Ільєнком. І ну, були роки такі, які він вже був практично на грані зриву. Але нічого, якось це все пройшло, і далі ми бачимо сьогодні, нарешті, в нашому місті таке свято вийшло. Долучились до цього дійства 4 громадські організації. Це «Правий сектор», «Стрийський майдан», «Молодіжний націоналістичний конгрес» і «Стрийська сотня січових стрільців». Ну, багато робот надзвичайно було зроблено, тому що досвіду не було по організації таких дійств в нас в Стрию. Тим більше в нас не було. Це все робилося спочатку, все дуже важко було. Але з допомогою, ну, люди нам допомагали, долучилися меценати, які допомогли нам зробити це все, організували сюрпризи, потім будемо розігрувати там футболки, кружки такого плану. Як бачимо, сьогодні багато людей зібралося. Проходиться кінофестиваль в більше 50 містах, зокрема в 12 країнах світу. Тобто там і Великобританія, і Ванкувер, Канада, і Берлін, і ну, багатьох країн, 12, як я сказав. І також він відбувається в 4 місцях в зоні антитерористичних дій. Є, це дуже велика проблема. У нас немає кінотеатрів в нашому місті. Ми зіштовхувалися навіть перший, коли ми проводили фільми, ну, крутили в нас трію, була така проблема. Ми почали, кинули шукати кінотеатри, не знайшли ні одного на трію. Ми зупинились на Народному домі і там це все провели. Досить непогано, повний зал був. Це були «Добровольці Божої щити» фільм. Дуже класно пройшло це все. Ну, порівняти з цим кінофестивалем, там це набагато простіше було. Тут треба все з нуля робити, а там зал знайшли, апаратуру знайшли, тобто і далі до людей це донести потрібно було. Тут набагато більше. Така проблема, як кінотеатри в нас трою, це я вважаю, це дуже велика проблема. Бачите, зараз багато людей зібралося, ну, по-різному було, але я думаю, люди б ходили в нас. У нас, до речі, є різні ідеї, багато їх є. Що в подальшому ми б хотіли робити, але, знову ж таки, потрібна допомога. Допомога потрібна, ну, думаємо, якщо б наша влада була активніша, у нас би все вийшло. Плануємо на слідуючий рік провести цей же самий кінофестиваль, але ми плануємо вже, щоб долучити наших стриян, щоб вони вже, щоб ми побачили на слідуючий рік на цьому екрані, можливо, і наших стриян. Можливо, ми зробимо якісь, тобто відійдемо від програми, зробимо, щоб це було, зокрема, якусь частинку віддати для нашого стрия, для наших талантів, ну, режисерів молодих, якщо таке нам вийде. Субтитрувальниця